Привіт! Ти на каналі «Прага Авто». З вами я, Юрій Килимнюк. Сьогодні у нас терміновий випуск з новими цінами на «Шкода Кодіак» 2020 року. Є багато цікавого, що й хочу вам розказати. Ці автомобілі «Кодіак» мають повний привід. Доступні з двома бензиновими та з двома дизельними двигунами. Бензинові – це 1.4 TSI в поєднанні з 6-ступеневою механічною коробкою по вартості від 27 393 доларів, що в еквіваленті на сьогодні – це 689 тисяч гривень, та 2-літровий TSI в поєднанні з DSG по вартості від 30 095 доларів, в еквіваленті на сьогодні – 757 тисяч гривень. Комплектація Style включає в себе срібні молдинги Vicon, інформаційну систему Belleros технологію SmartLink, багатофункціональне шкіряне кермо з підігрівом, LED-фонарі SBB Archive, задні та передні датчики паркування, литі диски 18 радіусу, асистент автоматичного керування світлом та датчик дощу. Також маємо преміальні комплектації. Це Laurin & Clement, Sportline і Scout, огляд яких зробимо, як тільки отримаємо автомобілі. Тепер переходимо до дизеля. Доступний 2-літровий варіант в двох виконаннях – це 150 та 190 кінських сил відповідно. 150-сильний дизель коштує від 30 106 доларів, що в еквіваленті на сьогодні – це 758 тисяч гривень. Але правда, це на 6-ступеневій механіці. Якщо хочете автомат, потрібно доплатити ще 2 тисячі доларів. 190-сильний дизель доступний тільки в стайл-комплектації, починаючи від 36 тисяч 548 доларів, що станом на сьогодні – це 919 тисяч гривень. Також і чудові пакетні пропозиції, опис яких залишу під відео. Чекаємо вас в автоцентрі «Прага Авто» на Кільцевій, де ви зможете пройти тест-драйв на автомобілі, який вам цікавий. Став лайк, підписуйся на канал і до зустрічі!